Нагодувати і задобрити свого дракона – це не фантастичний фільм, це міжнародні змагання з веслування, до чого тільки не вдаються спортсмени, аби їхній човен дістався фінішу першим. Адже конкуренція відверто шалена. До України нині з'їхалися веслувальники з усіх куточків планети. Змагання триватимуть до кінця тижня, тож ви ще встигнете на власні очі побачити все, а поки власними враженнями поділиться Вікторія Ніконенко. Чемпіонат світу з веслування на ось таких от човнах-драконах вперше приймає Україна. Цікавий він не лише своїми плавзасобами, а й тим, аби вся команда гребла одночасно, ритм їм задає барабанщик. Китайці, американці, канадійці, молдавани. До української столиці приїхали понад 1000 учасників. Спорт, що народився у Китаї, захопив спортсменів різного віку на усіх континентах. Я займаюся вже близько 8 років. І так, в Гонконзі це дуже популярний вид спорту. Який суперник найпотужніший? На цьогорічних змаганнях сумнівів немає. У канадійців команда 50+. Вони невпинно кипують одне з одного. Саме це, мабуть, і зміцнює їхню дружбу. Серед них і найстарший спортсмен. Йому завтра виповнюється 72. Рой разом із дружиною почали займатися веслуванням 11 років тому. Звісно, це складно. Якщо ти хочеш бути в хорошій формі, ти маєш важко працювати. Я стараюся тренуватися по 5 разів на тиждень. Перед стартом обов'язково розминка. Як і в будь-якому спорті, тут не обходиться без забубонів. Обов'язково, особливо перед фінальними заїздами, команди намагаються задобрити своїх драконів. Для того, щоб він нас гарно катав, щоб він пошвидше їхав до фінішу, щоб він не засоромився на старті, нам обов'язково потрібно його погодувати. Він тварина невибаглива, скажімо так, їсть травичку. Ось так гарненько. І можемо ще його побризати водою, для того, щоб йому не було жарко. Гладимо і виходимо на воду. Та покладатися лише на вгодованого дракона не можна, тож у кожної команди є рульовий. Руліть ротку прямо, щоб вона їхала ровно. І підбадрювати спортсменів. І барабанщик. Критерії до останнього досить нестандартні. Це має бути хтось із найлегших людей у команді, але з командирським голосом. Видавати ритму спортсменам, команди, налаштовувати їх по дистанції, можливо, десь якісь технічні моменти. У фіналі дистанції на 200 метрів 4 вітчизняні команди. Іноземці ошелешені, кажуть, українці цього року дуже потужні. Вікторія Ніконенко, Олексій Осавчук, Спецкор. 2+2.